наша ключова реформа, яка була запроваджена в поточному році, це реформа децентралізації. Це наповнення місцевих бюджетів, передача додаткового ресурсу, але вкотре підкреслюю, і передача додаткових повноважень. Новообрані місцеві ради, на жаль, почали свою роботу не з економічних і соціальних рішень, а з політичних. Напевно, так легше. Але вважаю, що в першу чергу відповідальність органів місцевої влади – це дороги, школи, лікарні, інфраструктура, соціальне забезпечення, а не втягування місцевих громад в політику. Саме для того, щоб органи місцевої влади мали можливість виконувати свої повноваження. В поточному році уряд прийняв пакет законодавства щодо децентралізації. Завдяки цьому пакету доходи місцевих громад зросли на 40%. Ми передали низку функцій на місця, в тому числі і функції по реєстрації бізнесу, по реєстрації нерухомості, по створенню центрів надання адміністративних послуг. На наступний рік ми продовжуємо цю політику. В наступному році доходи місцевих громад зростуть майже на 46 мільярдів гривень. В наступному році ми виділяємо суму близько 6 мільярдів гривень на регіональний розвиток, на інфраструктурні проекти, в тому числі 1 мільярд гривень на 159 об'єднаних територіальних громад. Це ті кошти, які підуть на школи, лікарні, на об'єкти соціальної інфраструктури, на гуманітарний блок і на соціальне забезпечення громадян України. І це ті кошти, які повинні бути прозоро і чесно і відповідально використані новообраними керівниками місцевих рад. Не займайтесь політикою, займайтесь тим, на що вас обрали. Це допомога і робота на кожного жителя вашого міста, містечка і селища. Додатково в бюджеті виділено ще 1,5 мільярда гривень на інвестиційні проекти, як центрального, так і місцевого рівня.